посмакував консервою і потрапив у реанімацію. Житель Берегова тиждень тому поїв кільки волії і підхопив ботулізм. Зараз чоловік в обласній інфекційній лікарні. В реанімаційному відділенні в важкому стані. Вживав консерву, кільку. Я знаю, що всі вилучені ці консерви і відправлені по місцю виготовлення. Ми надіємося, хворий все-таки молодий, має 44 роки. Своєчасно введена йому сироватка противобутилітична. У нас є в наявності і своєчасно йому введена. Ну, але хворий на сьогодні важкий. У Держпродспоживслужбі краю підтвердили, 34 банки консерви, вироблені у Чернівцях, вилучені з місцевого магазину. Кілька у олії під назвою «Закусочна». Виробництво чернівецької фабрики «ГАЛС-2000». Це перший цього року у нас випадок захворювання в області. Захворювання трапляється доволі рідко. Минулого року у нас були два випадки, один не підтвердився. Позаминулого зовсім не було випадків ботулізму. Ну, не часто трапляється. Лікарі кажуть, хвороба небезпечно уражає нервову систему, швидко розвивається з важкими клінічними проявами. Симптоми проявляються протягом першої доби. Утруднене дихання, відчуття комка в горлі, двоїння в очах, сітка перед очима, мерехтіння. Можуть бути на початковій стадії розлади травлення, а пізніше вже будуть спостерігатися закрепи перез кишечника. Діагноз можна підтвердити лише у стаціонарі, як і отримати протибутолітичну сироватку, вчасно ввівши яку можна уникнути летальних наслідків. Продукція заражена, ну, недостатньо вимита і оброблена, може містити збудника. Але збудник розвивається тільки у безповітряному середовищі. Тому найчастіше він зустрічається, найчастіше виробляється ботулотоксин у продукції, яка законсервована або ж яка має щільну, щільну закриту оболонку. Тобто це може бути ковбаси, м'ясо, риба. Можуть бути овочі, забруднені часточками ґрунту. Найчастіше збудника недугу виявляють у домашній консервації, але його непомітно на око і невідчутно на смак. Тому з головних порад – ретельно мити овочі від піску і ґрунту, відділяти кишківник з м'яса, риби і дотримуватися режимів стерилізації.